У міській спартакіаді санболу вікових обмежень немає, каже головний суддя змагань Ганна Юськова. Немає обмежень вікової категорії. Зараз грають наймолодші учасники. Це 5-й клас, старша школа. А найстарші – це можуть бути навіть 11-класники. Але я вам скажу так, якщо діти займаються гандболом, вони можуть бути у 7-му класі і обігрувати дівчат 11-класників. Змагання відбувається за класичною системою, додає Ганна Юськова. Грають 6 команд по коловій системі одна з одною, а потім по підрахунку очків, виграшів та програшів визначається команда переможців. Учасниця змагань Єва Мацевич сьогодні грає у новому складі команди. Це все не завадило спортсменкам отримати перемогу. За рахунком 14-4 виграли у команди НВК номер 9. На жаль, того року випустилася вся наша команда, але залишилися менші діти. Ми зібрали команду і зараз будемо старатися перемогти. Сьогодні в нас була гра з 9-ї школи, ми виграли. Наступними грають команди школи номер 22 і номер 14. Анастасія Сорока займається гандболом з 5-го класу. Дівчина каже, у цьому виді спорту важливий командний дух. Є завжди командний дух. Ми всі як подруги, як одна сім'я в команді. Перемогу з рахунком 12-6 здобуває команда школи номер 14. Учасниця змагань Анастасія Сорока каже, що перемогти – головне любити те, що робиш. Знаєте, як кожен отримує адреналін від чогось. От мені дуже подобається грати саме гандбол. Фінал змагань і нагородження спортсменів відбудеться 18 жовтня. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Спільному. Хмельницький.